Юрій Федун, пане Юрію, прошу, вашу думку хочеться почути і про незаконне збагачення, і про остатки я наших. Я хочу сказати, що я маю таку думку, що ми переходимо постійно у таку площину. Є рішення Конституційного суду, відмінили. Але ми не кажемо причини і зв'язок. Скільки напакували майна за весь цей час, і ми не будемо казати тільки за одного Коболя. Ми можемо казати за генерального прокурора, ми можемо казати за кого завгодно, якому треба кошти, щоб хоч трохи оправдати. Вони не мали, нема змоги, з'явилося рішення суду. Ось у чому справа. Ніхто не задумується над тим, що людина з інвалідністю 1497 гривень. Крапка. Дві людини, ми маємо таку суму, але комунальні послуги 2400 на двох. Не вистачить. А хоч повісся, але зовсім не вистачить. Що ми бачимо? Як засинає дитинка, яка має тяжку форму з інвалідністю, ДЦП? Вона спить, наш ангел. А як відчуває себе мати, якому не може купити ані ліки? Мати не може допомогти цій людині, тому що Міністерство охорони здоров'я не хоче давати кошти на лікування дитини з ДЦП, на лікування орфохворих. До речі, вчора був весь світ відзначав день людей, які мають наслідственне заболівання. Та страшніші речі. Кабмін прописує своїх документів допомогу від держави, а ні копійки. Де ці гроші? Правильно, у Коболєва. А де вони можуть бути? Ви коли-небудь бачили очі дитини, яка помирає? Я бачив, це жах. Вона дивиться тобі в очі і питає, чому я помираю? Ви дорослі, мені не можете допомогти. А тому, що хтось має побудувати хатинку на 1000 квадратів, хтось має поїхати на Мальдіви, хтось має політіти в Іспанію або в Америку на завтрак до Трампа. Пробачте мені, двоє дітей померло за ці дні. І що? Від чого померли? Мені дзвонить жіночка Ірина Пазюк. В неї нема коштів, щоб купити ліки для свого хворого сина. І ця дитина помирає. Вона вчора була у КМДА. Вони плачуть. Допоможіть. Хто? Держава, вони йдуть до людей. А хтось куди йде? Ви дивилися в очі дитині, яка має аутист, як вона танцює? Вальс танцює, діти, батьки роблять все, щоб ця дитина вижила. Вижила, стала на ноги. У Києво-Мінському районі працює дівчинка з синдромом Дауна. На неї інзіни не хваляться і показує її по телебаченню, і ваш канал показує. Але питання, чому ці діти не мають майбутнього, а тому, що його вкрали? Хто вкрав? Влада краде. Я звертаюся постійно до суспільства. Я вже перестав звертатися до влади. Я сьогодні на ніч їду до Харкова проводити акції «Життя без бар'єрів». Я вдячний цій людині, яка підтримала нас, яка розробила стратегію, якої нема в держави, а він зробив. Він перший, хто заявив про догляд за дітьми, за хворими дітьми. За всі роки, мені 57 років, за всі роки влада жодного разу не подумала, а як доглядати цю дитину, а як доглядати бабусь. Дякую. Вони помирають на очах. Дякую, пане Юрію. Дякую. Панове, все ж таки хочеться відпускати Олега Валерійовича на більш позитивній ноті. Цей тиждень пішов у нас під... Хвилину, почекайте так, з тиждень. Так. Попереду ще багато тижнів буде. Юрій Федун дуже важливий, насправді підняв питання щодо людей з інвалідністю. В Україні більше 2 мільйонів людей з інвалідністю. Попробуйте, не дай Бог, на візку кудись там до аптеки доїхати, до магазина, чи навіть піднятися на 5-й поверх у власному будинку, де немає ні ліфта, нічого. Люди просто сидять у 4 стінах, бо їм незручно попросити сусіда, щоб вони на коляски їх винесли вниз. І це показує, коли нам Євролада розказує, що ми там маємо йти до Європи, подивіться, як в Європі ставляться до людей з інвалідністю. Тому я пропоную змінити державний бюджет, от на армії виділяють 5%, да? Я пропоную, щоб на вирішення проблем людей з інвалідністю, на облаштування інфраструктури виділяли не менше 3% ВВП. Багато, більше 300 тисяч людей з інвалідністю першої групи, за ними доглядають.
і отримую 200-300 гривень допомоги на місяць по догляду за інвалідом. Хіба це гроші? І не йде першої групи, да, інваліди першої групи по догляду 200-300 гривень. Пачка памперсів дорожче стоїть. І це означає, що людина, яка все життя несе на собі цей хрест, не має жодної підтримки від держави. На прокурорів є, на суддів є, на голову Нафтогазу є, на всяких дармоїдів і глитаїв є, на догляд за людиною з інвалідністю грошей немає. Я пропоную змінити бюджет і передбачити, щоб державна допомога по догляду за людиною з інвалідністю була не менше мінімальної зарплати, і щоб догляд за людиною з інвалідністю йшов у трудовий стаж, щоб та людина, яка все життя несе цей хрест, щоб вона хоча б пенсію собі заробила.